хочу сказати, ми за самі домовлені з священником, що я не кажу казані, вони не проводять сесії. Тому обіцяю вам, що більше використовувати це не буде, але сьогодні хочу подякувати за запрошення. Гарно, старосту, священнику, щиро дякую. Хочу вас всіх привітати з цим святом. Дякую велике. Миколай, це є дуже добрий, святий чоловік. Я думаю, що до діка той сьогодні прийшов, відповів на їхні прохання. Ну, гарно, я думаю, що попитували за завіги чоловіку, знати, чи прийде це гарно з Миколай. Я думаю, що прийшов, до кого ще не прийшов, тому що до нового року обов'язково прийде. Я знаю, що святий Миколай так само пише листа до Бога, до Ісуса Христа, де просить усіх, за нас усіх, здоров'я усіх, немощним, інвалідам, бідним людям і багатим, віруючим і віруючим. Я вас вітаю ще раз і ще раз. Здоров'я, звідки, щоб був достаток, порозуміння завжди, здоров'я, всього вам найкращого, щоб ви могли багато років ще святкувати. Мені дуже сподобалося перший раз сьогодні, щоб окрамувати, як я прийду до церкви, так вийшло всі з кошиками. Таке саме і зробили. Ви сподобалися. Хочу вам сказати, що там, коли приходиш, швидко, коли батюшка розпродає той гайновити, своїм, я вам хочу подякувати, напевно, від усіх. Прихожани не знаю краще. Ну, але люди без командира я це теж не знаю. Тому одне, коли доповнюємо Боже, і коли розумієте, то є результат на лице. Щиро вам щось дякую, обіцяю. І якщо ви мені дозволите, я скористаюся цією нагодою. У нас є плани, ми хочемо відновити пам'ятник Святого Василя. Буду просити вас, вже багато від вас підприємців погодили. Щоб ми долучились, батюшко, прикознали ви, якщо можна. Діана Юрівна, я би хотів директор школи, щоб вона зайнялась, щоб треба відновити фотографію. Ви знаєте які, знаєте кого, і потім не виникло питання, а той не був, а той не достоїн, який, щоб за це за зиму зробити, якось колективно, щоб один був фасон, один розмір. Ми це зробимо, кому не буде коштів, я думаю, що поможемо. Я вам щиро-щиро дякую. Ніколи більше так час вас не буду використовувати. Ну, хіба на 300 років, якщо запросити. Дякую щиро.